Украина и Великобритания подписали меморандум об усилении сотрудничества в военной и военно-технической сферах. Как отмечается, меморандум предусматривает сотрудничество в оборонной отрасли и привлечение финансирования британского экспортно-кредитного агентства в размере 1,25 миллиардов фунтов стерлингов. Ранее Зеленский анонсировал подписание Украины и Великобритании этого меморандума. Вот что он говорил. Давайте послушаем президента. Підписання меморандуму щодо розбудови військово-морського флоту. Важливий стратегічний документ. Будемо на військово-морській базі, підпишемо цей меморандум на суму 1,25 мільярдів фунтів стерлінгів. Ми всі вірили про те, що знов з'явиться військово-морський флот в Україні. І нарешті це, мені здається, важливий перший такий потужний крок. Министр обороны Украины Андрей Таран раскрыл содержание меморандума. По его словам, в документе речь идет о поставках современных образцов военной техники, новейшего высокоточного вооружения, налаживания производства отдельных видов военной продукции в Украине, а также строительства объектов базирования ВМС Украины. Вот что он сказал. Реалізація цих проєктів дозволить значно посилити спроможності та бойовий потенціал українського флоту, взаємосумісність вітчизняних ВМС з військово-морським компонентом держав-членів НАТО. Крім того, розраховуємо, що це стане драйвером відновлення суднобудівної галузі України і дозволить залучити в нашу економіку найсучасніші технології. Експерт з питання національної безпеки Василь Вовк з нами зараз на прямій зв'язі. Пане Василю, вітаю вас. Вітаю вас. Дозвольте мені відповісти на питання, як прибрати п'яту колону з України, про яку ви тільки що розмовляли. Так, будь ласка. Дуже цікаво почути. Повернути в Кримінальний кодекс статтю «Шкідництво, вредительство» російською мовою, посадити резидентів цієї п'ятої колони, і через рік-два від агентури їх навіть духу не буде. От і вся процедура, якщо говорити про те, щоб серйозно підійти до цього питання. Якщо будемо гратися перейменуванням команд, партій тощо, ми так далеко зайдемо до того, що Росія нас поглинить, як погнило, на жаль, Крим, і починає поглинати схід України. Що для цього нужна політична воля? Тільки за допомогою цієї п'ятої колони, про яку ви кажете, Росія все робить. Їй не потрібна агресія військова. Вона агресує через цю резидентуру, яка відкрито вже спілкується на користь Росії в міжнародних інституціях, про які ви зазначили, пані Льовочкину, і в Москві відкрито веде перемовини Медведчук, як уже майбутній президент України. Це страшно. З цим потрібно вже починати боротися самими такими надзвичайними мірами, а саме кримінальної юстиції, кримінального переслідування, оскільки інакше Україну не спасемо. А що для цього потрібно сьогодні? Політична воля руководства? Так, звичайно, не боятися нікого, не боятися Заходу, який закликає нас до демократії у всьому, навіть у тому, що загрожує Україні. Не боятися Росії, яка впливає на нас олігархічно і посередництвом олігархів, а прийняти закон, ввести шкідництво статтю Кримінальний кодекс, і всіх, хто шкодить Україні, інтересам України, саджати прямо в тюрму. Небагато, 2-3 роки. І за місяць-два їх агентура перекраситься, забуде про них і буде такими українськими патріотами, яких світ не бачить. Ну, давайте к следующей теме, про сотрудничество в сфере обороны, о котором договорились Украина и Великобритания. Финансирование в размере 1,25 миллиардов фунтов стерлингов. Что это для нас значит? Куда пойдут деньги? Дуже правильна і остання частина вашого запитання, куди підуть гроші. Все це добре, все це позитивно, і український народ сприймає це як заслугу влади, як робочі моменти, як продуктивність і ефективність роботи. Але питання основне, куди підуть гроші. На жаль, ми до цього часу маємо, що всі фінансові акції Міністерства оборони або під грифом для службового користування, або в більшості своїй таємні. І ми знову ж таки не можемо бачити, куди йдуть гроші, і за скільки ми що купляємо, і скільки воно і що стоїть насправді. Оце остання частина вашого питання, та, на яку мають дати відповідь законодавці, Міністерство оборони. Відкрийте всі закупівлі, відкрийте всі програми, хоча б в фінансовому плані. Мені не потрібна зброя секретна,
секретна, мені не потрібна кількість, що складає військову таємницю. Мені потрібно, щоб експерти, громадські експерти оцінили їх вартість, їх необхідність для армії і таке інше. А то є такі в нас зброя, яку розробляють українські спеціалісти, але їх не сприймають ні в Міністерстві оборони заангажовані чиновники, ні парламентські комітети, які під їх впливом знаходяться, не розуміючи деякі аспекти. А закуповують за кордоном при посередництві і якихось там консалтингових послугах, які складають від 30 до 50%. Можете перерахувати від тої суми, яку ви назвали. Пане Василю, а в каком состоянии сегодня наши ВМС? Можно ли сказать, что они у нас есть? Знаєте, прозорої інформації, яка б дала можливість нам оцінити, нам, громадському суспільству, українському народові, стан наших військово-морських сил немає. При тому ж потрібно людям пояснити це доступною мовою, а не формулюваннями специфічними військово-морськими, я би сказав. Це перше. По-друге, ми завжди хвалимося, що якісь міжнародні експерти ставлять нашу армію на 20-30 місце в світі. Це дуже високе місце. Але все те картинка, всі ті експертизи на основі того, про що ми заявляємо, що ми показуємо. По цій картинці не скажуть, це новий танк, чи це покрашений в свіжу краску, наприклад. Я не щодо танків, я як приклад. Так само і кораблі, так само те, що ми закуповуємо для річного і морського флоту. Там дуже багато питань, вони всі відомі нам. Давайте для того, щоб показати стан наших військово-морських сил, попросимо спільну комісію з представників цих сил і громадськості, і парламентських комітетів відповідних профільних, щоб вони зробили спільну перевірку і доповіли українському народу дійсний стан цих сил.